Друзі, привіт! Є декілька новин, які хотів би обговорити з вами у цьому випуску. По-перше, всі випуски на каналі Мороз Лайф тепер будуть виходити українською мовою. Це моє особисте рішення, і тепер всі випуски будуть виходити українською мовою. Розумію, що моя українська мова не така досконала, як хотілося б, мабуть, її чути, так що, можливо, будуть проскакувати якісь суржикоподібні слова. Можете на це сильно не реагувати, тому що повчати мене не треба. Я вже про це казав на своїй інстаграм-сторінці, як мені розмовляти. Я родився в Харківській області, і там розмовляють суржиком. Хто не знає, що таке суржик, це мішана мова, так що там русько-українська. Так що будемо тепер розмовляти, старатися повністю на українській мові і вести всі ці випуски. Я думаю, всім буде зрозуміло. Якщо комусь зрозуміло, також зрозумію. Так що користуйтеся перекладачами, якщо комусь потрібна ця інформація, яка викладається на нашому каналі. Друге, на що хотів звернути вашу увагу, це на біженців, розказати про біженців, які вже приїхали в Чехію, їх вже більше 300 тисяч. Багато хто вже отримав ці візи захисту, толерантні візи, візи стерпні, як їх нам називають. Ми про це все розказали з нашим товаришем, другом, з директором страхової компанії Олександром Литвиненко. Хто бачив це відео, то той зрозуміє, про що ми розмовляли. Дали максимальне пояснення всіх цих віз, що і як буде. Але, друзі, я, на жаль, не можу дати всім відповіді, які запитуються під тим відео, що робити, як бути в тій чи іншій ситуації, тому що кожен випадок є абсолютно індивідуальним, і тут, на жаль, я вам не допоможу, тому що я маю другу візу, друге поволення, другий вид на перебування в Чехії, тож я не можу вам давати якісь рекомендації, аби не наразити на небезпеку. Я вам всім рекомендую звертатися, якщо у вас виникають якісь питання, на телефон гарячої лінії, розмовляють українською, він є безкоштовний, дзвоніть, запитуйте кожне своє питання, відповідь мають вам надати. Але про це питання, про біженців, я хотів дещо сказати друге. Я хотів сказати те, що багато людей, які приїхали зараз не тільки в Чехію, але й по всьому світу, хтось в Швецію, хтось в Німеччину, хтось в Англію і так далі. Особливо ті люди, які приїхали на початку війни з 24 лютого, дуже багато людей навіть ще не бачили цієї війни, вони почули, що можна виїжджати за кордон, і це зробили. І я чесно скажу, я не указ цим людям, я їх навіть не знаю. Уже стикався з дуже неприємними ситуаціями, коли ці люди, ці біженці, яким всі країни, в яких вони опинилися, допомагають всім, чим тільки можна, нехабно ведуть себе, зневажають тією чи іншою культурою, мовою. Ну і багато поганої поведінки бачимо, і друзі, товариші з інших країн також це підтверджують, що є такі люди, на жаль. Повторюсь, що це дуже погано, що користуються цими послугами, які надаються безкоштовно, користуються всією цією допомогою і ведуть себе дуже погано. Забули, що на даний момент їх країну, їхню батьківщину захищають наші хлопці, які боронять своїми життями. Є такі люди навіть, які покидали своїх батьків, це в основному молоді люди, виїжджали і ведуть себе не дуже коректно в тих чи інших країнах. І десь там сидить батько та мати, ховаються в підвалі, а вони гуляють, просять безкоштовну горілку, потребують безкоштовний проїзд і так далі. Друзі, я хочу до всіх вас звернутися, не робіть цього, будь ласка, тому що така поведінка недоречна в цих
країнах. Люди не звикли до такого, бачити, що вони віддають вам все, всю свою увагу, всі свої заощадження і бачать у відповідь дуже некоректне ставлення до них. Ну і не тільки до них. Я вам скажу, нам уже деякі чехи розповідають в очі, кажуть, що якби ми знали, що буде так себе вести та чи інша людина, ми б ніколи не допомогли їй ні з житлом, ні грошима, нічим. І це дуже, друзі, погано, що так про нас, про нашу націю, яка зараз рятується від війни, думають інші народи Європи та світу. Це дуже погано. По-третє, хотів проговорити про допомогу нашим хлопцям. Робив збір. Зібрали за тиждень близько 90 тисяч корун. Це дуже велика сума. Було закуплено багато амуніції, я все це викладував. Я розумію, що це не дуже цікава тема, тому що бачу, як люди дивляться, реагують на це все. Я розумію, що це виглядає, як будто я там гроші ці вимагаю від когось, але я хочу просто допомогти тим хлопцям, які до мене звернулися. І ми це, в принципі, робимо, у нас це виходить. Я всім дякую тим людям, своїм підписникам, які відреагували, які допомогли і які продовжують допомагати. Це дуже, дуже велике значення має особисто для мене. Я бачу, хто є хто, хто реальна людина з великої літери, а хто є просто пустозвон. Є й такі, на жаль, які кричать «да-да-да, ми поможемо», але ні копійки, навіть ніхто не допоміг, навіть ніякого репосту не зробив. Це саме страшне. Це і стосується тих блогерів, до яких я звернувся. Я не буду ні на кого скаржитись, нікому нічого казати, ні на кого давити. Я розумію, що кожен чим-то займається, кожен як-то допомагає. Ну, але якщо навіть важко зробити репост, ну, що ж я можу зробити? Нам вдалося зробити ці репости за допомогою інших людей. Це дуже круто. Тож, всім дякую. Продовжуємо збирати далі, тому що хлопці ще потребують бронежилети, хлопці потребують каски, яких, на жаль, ми не купили, тому що їх не було. Хлопці потребують ще багато чого з амуніції, але це все будемо шукати та вже відправляти наступним збором. Ну і по-четверте, що хотіли сказати по поводу роботи. Робота в Чехії зараз є. Зараз є робота для хлопців, які залишилися в Чехії ще до війни, які вже зробили візи з Терпеніці. І хто хоче працювати, це автозавод Лір, це Ранпак і це Дайкін. Хто шукає роботу і хоче працювати, то звертайтеся до нас в Телеграм. Будемо обговорювати, будемо допомагати з роботою для хлопців. Основне те, що у вас повинна бути віза ця з Терпені, тобто на рік, або короткострокова віза. Ну, якщо вона у вас закінчується, то краще зробити вже візу на один рік, і щоб не було там ніяких питань. Ось, друзі, такі от новини, якими хотів з вами поділитися. Тож, дякую всім за увагу, дякую всім, що з нами підтримуєте наших хлопців. Все буде Україна! Слава Україні!